А, так там дві машини ГАІ. Ну да. Париус і Шкода. Та не відкривай окна, наоборот. Ще одна, диви. Що? В чому тормозі був? Не сідайте, ви вже приїхали. Їдь. Що сталося? Нетверезий стан. Вибачте, можна присісти до вас? Для чого? В автомобіль присісти. Для чого? А? Для чого? Ну, прохладно. Хотів вас запитати. Я спілкуюся з водієм зараз. А мені можна присісти? З водієм, тоді з вами. А скажіть, будь ласка, за що водія зупинили? За порушення правил дорожнього руху. А також керування на тверезому стані. А як це ви виявили? Зараз продаю апарат. А, це ви поки составляєте матеріал, так? Ви щось вживали? Хто? Оце чоловік. Такий характерний запах з автомобіля. Я теж так кажу. Перегара алкогольного. А ви поки що составляєте матеріал, так? Так, так. Зараз продаю апарат, покаже, якщо покаже більше 0,2 проміля, то відповідно не тверезий. У вас є? Так, так. Є драги? Нас довозять. У нас один на два екіпажі, бо у нас нема більше, тільки один на місці. Та що ви кажете? Серйозно? Один на два? А трубочки хоч є? Бо обично вони привозять, нема, кажуть, трубочок ще. Є, якщо є. А чого ви так довго сиділи і думали, составляти протокол чи не треба? Ми ж чекали, підвозять драги. А, зрозумів. А тих двох не було, так, екіпажі? А ще ж два екіпажі тут були, вони поїхали. Паріус був і 10-й Лансер був. Ну то приїхали, я ж їх казав. Ну два екіпажі, тобто ваш екіпаж і ще два. Другий екіпаж, це не міський екіпаж. Область? Так. Lancer Oblast, так? Це Шкода. Шкода. А, Шкода. Хорошо, це не інформація. Нам казали люди, що в кожному автомобілі є по прибору драги. Ось. О. Що ви так? Вживав? Ну, він покаже все одно. Драги. Довгі. Давненько? Ну, попробуй. Горілку тут. Та ні, перегар в машині нормальний. Це може бути перегаром, просто покажати. Ну, скільки часу? А є документи вже? Сутки пройшли. Сутки? Це автомобіль покажуть. Предлагали порішати? На телефоні. Як ні, ви сиділи в машині півчаса. Предлагали розказати. Що зробити? Розказати. Розказати? Що робити? Ти поїхав прямо. Ти моїх тем, розпокрутила. Так підійдіть сюди, що ми там на проїзній частині ж не будемо. Ну так, пробивати. У вас є документи? Звісно. Ну в одного є, а в двох нема. Недостатньо? О, а що ж це ви так оділи зразу? Це ж повинен робити сам водій. Ну ви що? Це ж неправильно. Трубочка повинна бути герметична. Підвести нам ще одну трубочку? Щоб він сам розпакував і йому дали. Ну, звісно, откуда ж ми знаємо, що в тій трубочці? Може там вже законний спосіб. Ну ви ж знаєте, як повинно бути. Ця ж трубочка вже може бути використована. Та я можу сам нею. Причому тут сам, не сам. Ну так же ж написано в усіх інструкціях. А ви так якось відступаєте. Водія зупинили за порушення правил дорожнього руху, а самі відступаєте від законів. Якось так. Як хочу, так ворочу. Вань. Скажи, нехай цей другий, як його, екіпаж під'їде сюди. Так, набери його. Але вже. Що це у вас так слабенько? Один драгер на два, а то й на три екіпажі. Ну, така країна. На два екіпажі. Тобто це країна винна, так? Не забезпечили нас. Ну, звідки? Він дорогий. Ну, понятно, ну вам же ж Паріуси купили? Ну, купили. Паріуси скільки раз дорожче за драгери? Можна було купити драгерів? Багато раз. А чого ви сиділи хвилин 20? Думали, составляти протокол, не составляти? А ми не думали, ми чекали. Ні, ви дивіться, просто ж время пішло, ви ж там написали время продуття. Просто чоловік ще може успіти, якщо він не вживав, успіти до лікаря-нарколога і там пройти. Та він вживав. Вживав? Та там... Ні, ну якщо він вживав, ми засвідчимо, то це як має бути. Він вживав і багато. І багато, ну. Ні, ну хорошо, хоч зразу. А у вас є тут лікар-нарколог, так? Ні. Ну, в городі є? Та от зараз можемо... Ні, ну по закону потрібно на місці. Якщо відмовляється, тоді так. Не розказуй, чи ти всі тайни розказуєш, чи не помню. Чи не вчиться, буде працювати, чи служити, як потрібно по закону. Він повинен служити по закону. Скажи, що він... Ви набирали в активістів таких? Треба запитаннями, а не своїми... Так? Я тоді покурю. Ти бачиш грамоту, покажеш їм такі грамоти. Звісно. Приїхав. Начитався там книжок. 400/666, що скажи, так? Так. 400/666. А якщо водій трезвий, це дивіться, скільки часу, так? Нема драгера, це ж не його питання. Тобто це ж ваші. Ви повинні якось облаштовані. Не знаю. Якось виходить. Я не знаю. Поїхати, забрати, побігти. Ти взагалі не починай. Потім в кінці, коли вже все буде процедура, все як... Ну, на що ти підказуєш? А страховка в нього там євро. Це зелена карта, так? Так, зелена. Тобто ви теж мені прийдете? Взагалі не маємо чекати. Страховку не видають на 3 місяці, і на рік видають. Це повинно зразу бути. На Миколу Миколаївича составляють адмінпротокол. Що? Село для вас Борщагівка. Петропавлівська Борщагівка.